Російські окупанти, скоріш за все, не стануть навмисно створювати аварію на Запорізькій атомній електростанції, припускає Інститут вивчення війни. Аналітики передбачають, що у разі теракту РФ може вдатися до трьох сценаріїв. Скинути опромінену воду із ЗАЕС до Каховського водосховища, створити радіоактивний шлейф, щоб покрити велику територію на півдні України, або ж спричинити аварію з невеликим радіусом, щоб запобігти наступу Збройних сил України поблизу самої ЗАЕС. Проте фахівці з Інституту вивчення війни передбачають, що Кремль продовжить погрожувати ядерною катастрофою, оскільки жоден з цих варіантів не дає більшої військової вигоди для російських військ, ніж можливі наслідки. Водночас президент Володимир Зеленський в інтерв'ю іспанському виданню «El Mundo» заявив, що ризик підриву ЗАЕС існує, і навіть якщо станцію передадуть під контроль МАГАТЕ, окупанти можуть зробити це дистанційно. На тепер ситуація на Запорізькій АЕС залишається контрольованою, повідомляє «Енергоатом». Рівень води в ставку охолоджувачі достатній для забезпечення потреб станції. Загалом про те, що відбувається у Запорізькій області, поговоримо далі з Юрієм Малашком, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Я вас також вітаю. Доброго дня. Пане Юрію, вчора от наша розвідка повідомила, про що росіяни почали поступово виїжджати з АЕС. Що вам про це відомо? Так, ми також отримали інформацію, але це можливо і навіть в рамках ротації. Тобто, одні виїжджають, інші заїжджають. А так, загалом, ситуація більш-менш контрольована. А що от, власне, зараз відбувається на самій станції і з самою станцією? Ну, на сьогоднішній день у нас всі, крім одного енергоблоку, всі знаходяться виключеними. Один п'ятий енергоблок у нас знаходиться в гарячому охолодженні. Тобто він і не працює на повну потужність, майже не працює. От. В ставку охолоджує, як ви зазначили, також дійсно води достатньо. Тобто в нормі 16,6 метрів це достатньо для того, щоб охолоджувати п'ятий саме реактор. Пане Юрію, а як підготувалися от в регіоні необхідні служби до найгіршого сценарію? Ну, як ви знаєте, ми провели навчання, перш за все, і зібрали всі сили і засоби для того, щоб перевірити стан готовності. Ну, досить нормально, в два етапи ми провели, і більш того, як теоретичну, так і практичну частину. Відпрацьовували всі найгірші дійсно ситуації, і враховуючи навіть евакуацію людей з постраждалих районів. А якщо от буде все-таки радіаційна небезпека, як швидко про це будуть сповіщені люди? Ну, як тільки ми отримаємо інформацію, ця інформація буде моментально розповсюджена, це саме найголовніше, через офіційне видання, як наші телеграм-канали, так і інтернет, і інші ресурси. А наскільки от зараз жителі обізнані, як треба діяти в разі небезпеки? Ви знаєте, ми під час навчання зробили порядок дій для жителів Запорізької області, і вже ми його висвітлили. Тобто на офіційних у нас інтернет-ресурсах він є. І навіть під час навчання ми також його всім показали, і люди з ним вже ознайомлені. Давайте поговоримо і про загальну оперативну ситуацію в області. Що зараз ми маємо? Ну, на сьогоднішній день ворог здійснив 54 обстріли по 18 нашим населеним пунктам. Це Запорізько, Пологівський, Васильівських районів. Тричі бів він по Ріхово і Прибрежинки. Також завдав нам ударів з РЗЗВ і також з артобстріли зробив. На щастя, без постраждалих. А що стосовно питної води в регіоні? Як з цим? У нас питна вода подається в штатному режимі, тобто місто Запоріжжя запитано від верхнього б'єфу, де у нас зовсім немає проблем, один б'єф нижній запитано одна всього ж громада, але все там у нас в нормі. Як і дослідження якості питної води, відхилень ми також від норми не маємо. Тобто у нас поки все добре. Пане Юрію, а яка ситуація з тимчасово переміщеними особами? Чи приймає область ще людей? Так, ми у нас реєструється тимчасово переміщені особи, але зараз вже ж вони не в такому такій кількості, як було раніше, коли було відкрите Кам'янське. Ну, все ж таки, від тих населених пунктів, де йдуть зараз бойові дії, ми також приймаємо людей як у місті Запоріжжя, так і в Запорізькому районі.
Пане Юрію, я знаю, що Запоріжжя теж постраждало дуже сильно від катастрофи на Запорізькій, на Каховській ГЕС, але зараз всі області допомагають Херсонській області. Як Запорізька область допомагає сусідам? Ну, саме найголовніше, це все те необхідно було, як Херсону, ми вже були надані, а також разом з волонтерами. Тобто всі необхідні речі, всі необхідні матеріальне якесь забезпечення було також передане. А саме найголовніше, також ми готові приймати з Херсонської області всіх переміщених осіб у разі необхідності. Місця є, тобто все ми зробили для цього. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.